Ця історія любові з садом почалася 12 років тому, коли подружжя Ханжиних вирішили придбати заміський будинок, аби більше проводити часу на свіжому повітрі в оточенні природного ландшафту. До речі, Ірина спочатку скептично поставилася до пропозиції чоловіка, оскільки зовсім не уявляла, як вони, корінні городяни, будуть поратися на землі. Між тим, Сергій знайшов вагомі аргументи. Коли пара у пошуках опинилася на просторі ділянці, за межами якої починався ліс, Ірина здалася. Рішаючим оказалось, як ні странно, каліна. Ми коли сюди приїхали, в май місяць був, цвіла каліна. І вона була така уютна, якась домашня, і тут все було якось тихо, приємно. Я села на пенек, тогда еще там здесь лавочек не было, и сказала, это мое, я останусь здесь. Возникла идея, что надо делать что-то с садом. И люди, которые далеки от этого, вообще не понимают, как этим всем заниматься. Что мы первое сделали? Мы поехали в сад вашей мечты. Слава богу, он находится по дороге между нашей городской квартирой и загородным домом. Мы приехали в этот сад мечты, увидели все это изобилие. А это, чтобы вы понимали, это начало 2000-х годов. И еще нигде такого не было. Когда мы увидели всю эту необыкновенную красоту, ну мы просто лишились дара речи. Мы купили все. Цілком передбачуваний розвиток подій, коли аматори беруться до справ. Тож не уникнутий помилок. Справа в тому, що ділянка розташована у лісовій смузі села Піщанка. І якщо для соснин місцевий ґрунт прийнятний, то для вирощування багатьох декоративних культур не підходить. Але ще більшою проблемою і по сьогодні залишається вода. Вона солона. Цього на момент закладання саду господарі не знали, а горе-дизайнери не підказали. Та наші герої – люди освічені, спостережливі, помітили, що на їх ділянці найкраще почуваються ялівці. Тож композиції саду почали розвиватися за рахунок різноманітності форм та кольору цих величних вічнозелених. Самые первые можжевельники – это обелиски. Мы в них влюбились, и это наша любовь теперь на всю жизнь. Вот этот можжевельник большой, и вот тот тоже – это наши первенцы. У нас, кстати, здесь росла голубая ель. Она была великолепна, но, к сожалению, опять же, из-за соленой воды она погибла. А мы ее наряжали на Новый год. И когда мы пришли в сад мечты и говорим, вот погибла голубая ель, может, мы посадим можжевельник? Нам сказали, ну посадите голубой можжевельник. Blue Heaven, самый голубой из всех голубых. Мы говорим, отлично, и он будет расти. Мы его посадили, ему уже лет, наверное, 8-9. Он прекрасен, и мы его наряжаем, как елку на Новый год. На сьогодні, завдячуючи посадковому матеріалу і кваліфікованим порадам консультантів садового центру «Сад вашої мрії», сад урізноманітнився новими рослинами. З-поміж них платан, величезна колекція троян, тільки уявіть, 150 кущів. Гібіскуси і, звичайно, дивовижна гортензія волотиста. А здесь мы решили сделать сад камней. Буквально 2 года назад мы открыли для себя растение, называется оно долосперма. Это вообще суккулент. И чем оно нас удивило? Оно перезимовало, вынесло какие-то неимоверные морозы и начало свисти буквально с апреля месяца. Оно цвело до ноября. Это было настолько красиво, что мы просто пожертвовали садом камней во имя этой долоспермы. Як відомо, створення саду можна розпочати, але неможливо завершити, бо господарі весь час намагаються удосконалити своє дітище. Вони живо цікавляться новинками, досвідом інших, залюбки діляться своїми здобутками. І цю жагу вкотре задовольнив сад вашої мрії, створивши групу у Вайбері. Групи зараз – це взагалі тренд мировий. Сад мечти уловив цю тенденцію. І в цій групі даються дуже хороші, дільні, кваліфіковані совіти. Плюс сообщають про те, які нові рослини з'являються на ринку, як їх саджати, як за ними ухажувати, як їх укривати. І вдруг вони вирішили, у них така виникла замечательна, на мій взгляд, ідея, провести конкурс. Ірина відправила 3 фото свого саду, особливо не розраховуючи на відзнаку. Я их, значит, опубликовала, в частности, вот этот виноград Вича, который оплетает наш дом. Он произвел на всех такое впечатление. Некоторые девочки даже написали, мы вспомнили сказку про Боб, который, знаете, рос на небо. Вот у вас этот виноград, который растет на небо.
і її сад посів призове третє місце. Нашу героїню запросили до садового центру на урочисте нагородження, влаштували фотосесію і вручили сертифікат на придбання вподобаної рослини, яким Ірина може скористатися протягом року. Переконані, цей сад ще не раз здивує. А завдячуючи просвітницьким та заохочувальним акціям садового центру «Сад вашої мрії», до руху озеленення планети приєднуватимуться все більше людей, починаючи із свого садового простору.